Кожна життєва ситуація індивідуальна. І не існує єдиної поради або ж чарівної пігулки, які б змогли втамувати біль або ж прискорити прийняття ситуації. Життя досить непередбачуване. Ми плануємо і малюємо одне, а виходить зовсім по-іншому. Проте, якщо відстежити усі наступні події, зачасту переконуєшся, що немає лиха без добра. Вітаю вас! З вами Соломія Вершигора і психологічне шоу «Менталіка». Сьогодні говоритимемо про розлучення. А саме, як війна вплинула на українські сім'ї, скріпила їх чи навпаки. Як реагувати на розлучення та прожити даний етап? Що робити, якщо у сім'ї є діти, та як їх підготувати до такої події? Розлучення – це болісний процес для обох партнерів. Хтось порівнює його із ампутацією, хтось відгукується про розлучення так, наче це справді втрата чогось рідного та близького. Подекуди чоловік або ж дружина відчуває, що шлюб не врятувати і стати одне для одного ніким – це найкращий варіант для обох сторін. Багато молодих сімей, які лише вступають у подружнє життя, зустрічаються із побутовими проблемами, які переростають у конфлікти. Вони обростають образами, подекуди зрадами і недовірою. Ми намагаємося змінювати партнера, вдаємося до маніпуляцій, шантажу, обману, до залучення інших осіб у сімейній ситуації, не розуміючи, що ми все ближче і ближче наближаємося до розриву стосунків. Спалити усі мости дуже просто. А ось примиритися, прийняти подекуди стає надто складно. І іншого виходу, ніж розлучитися, ми не бачимо. Сім'ю від розлучення врятувати можна і потрібно. Тим паче, якщо у вас є діти. Проте зберігати сім'ю, де вас кривдять заради дітей, не слід. Коли жінка та чоловік усвідомлюють кризу своїх стосунків, готові працювати над ними і виходити з критичної ситуації разом, це великий крок до перемоги. Важливою умовою тут є бути разом. Обом партнерам слід звернути увагу на себе і одне одного. Постаратися зрозуміти, прийняти і пробачити. Так. Я знаю, що на словах це дуже просто. На практиці ж партнери зустрічаються з гнівом, безсиллям та інколи навіть ненавистю. Складно про щось говорити і тим паче розуміти. Немає бажання щось вирішувати, а хочеться чим швидше покласти край стражданням обох. Сьогодні ми будемо розбиратися у вище згаданих запитаннях. З нами на зв'язку практикуючий психолог, психотерапевт, член Української спілки психотерапевтів Світлана Худа. Світлано, доброго дня! Сьогодні ми говоримо про руйнування сім'ї, сьогодні ми говоримо про розлучення, як його пережити двом партнерам. І отже, сьогодні перше моє запитання буде стосуватися того, як пережити розлучення, як себе підготувати до цього процесу, врешті-решт, як не зійти з розуму. Всіх вітаю! Сподіваюсь, ви та ваші рідні всі в безпеці. Добре буде говорити сьогодні про розлучення. І як себе підготувати до розлучення, не знаю. Я думаю, що немає такого якогось рецепту, знаєте, що ми маємо готуватися до розлучення якось, що ми, принаймні, коли ми виходимо заміж або одружуємось, ми сподіваємось на те, що наші стосунки будуть назавжди, так? І підготовуватись до цього, якось, не знаю, навмисно, чи потрібно готуватись. Але дійсно, якщо така ситуація сталася, то маєте якось відреагувати відповідно. Я вірю в те, що стосунки мають і повинні приносити радість і задоволення. Але іноді так стається, що люди розлучаються. Неважливо, яка тому є там і привід або причина, ми розлучаємось. Та? І ми можемо зробити або нестерпним це якийсь перехід, да? Або якось собі допомогти з цим впоратись. І як саме можна собі допомогти? По-перше, це горювання, да? Це втрата. І як ми проживаємо втрату, ми відгорьовуємо це. Горювати і плакати в цей момент – це нормально. Тим більше, що людина, яка була поряд з вами, вона була вам не байдужа, вона була вам рідна, вона вам була близька, і ви, власне, таким чином, я думаю, це втрата, да? І ви маєте якось відгорювати це. Тому якийсь певний період плакати – це нормально. Згадувати – це нормально. Який саме термін має бути це горювання? Дуже залежить. Да? Немає такого якогось одного терміну, який би сказали все, ось тут горюйте так. Хтось говорить про те, що це має бути кожні 2 місяці за кожний рік
прожити разом. Хтось говорить про те, що це має бути певний якийсь період горювання, да, щоб не більше. Дійсно, коли горювання затягується, то вже не є екологічно і не є несприятливим. Я, напевно, десь схиляюсь до тої думки, що має пройти певний принаймні рік вже без цієї людини. Да, там проходять всі свята без цієї людини, як ніби перезаписуються вже наші спогади. Ну і тому, власне, це сприяє тому, що ми маємо починати перший етап. Люди взагалі, коли попадають в таке, ну, в горювання, да, в втрату, попадають таку, впевно, як таку петлю, знаєте, як в провалля. Да, і ми поки не прогорюємо, цю втрату не переживемо, ми не можемо вийти і знов почати своє рухатись. Так? Таке, там, я думаю, що ви чули про такі етапи, як про торги, да, про депресію, про прийняття, да, і після того то не виходить. Ось так, власне, а підготуватись, не знаю, як можна підготуватись до втрати. Я розумію вас. Світлано, звісно, ми можемо говорити про те, що однієї причини, чому люди розривають стосунки, чому руйнуються шлюби, немає. Але певно, що ви, як психотерапевт, можете виокремити ряд причин, чому руйнується сім'я. Чи можете їх назвати? Ну, так, звісно, маю свою думку з цього приводу, да, певно. Точно, приводів може бути дуже багато. Починаючи від банально не зійшлись характерами, да, до якоїсь там зради, до насилля в сім'ї, ну, все може бути, і... але це приводи. Причини, на мою думку, вони значно глибші. Перша причина, яку б я виділила, це те, що ми не маємо гарних моделей. Гарних моделей для наслідування, для того, щоб будувати свою, ну, сім'ю. Що я маю на увазі? Ми всі, знаєте, діти тих пар, які не дуже були щасливі в шлюбі. Ну, так сталося. Більшість з нас, да, це діти, немає що нас наслідувати, немає що хорошого. Зазвичай ми бачили, як не потрібно робити. Зазвичай ми бачили, що як не вміють будувати стосунки наші батьки. А так як в нас перший спосіб навчання – це наслідування, да, то ми наслідуємо те, що ми бачимо. Тобто, як бути родиною, як бути чоловіком або дружиною, ми бачимо тільки дивлячись на своє оточення, на своїх близьких. Якщо, ну, це дивно, тому що, власне, не дивно, я маю на увазі, що цього ніхто не навчає навмисно, да, а принаймні мало. І це якраз друга причина, за якою я думаю, що чому розлучаються люди, тому що немає якогось окремого такого курсу, можливо, та якоїсь школи, або частини, щоб це було навчання в університеті або в школі, знаєте, як будувати стосунки. Цього навчають хіба що, там, не знаю, священники і психологи виконують цю функцію, знаєте, принаймні. Але останнім, ну, тішить дуже останнім часом, що багато людей звертаються по допомогу і щось міняють в своєму житті. Просто я, ну, пройшла також цей момент, да, коли нерозуміння, як будувати стосунки, і виявляється, що мій чоловік, мій партнер, він зовсім інший, він зовсім з іншої культури, зовсім з іншої сім'ї, і не можна з цим нічого зробити, да, власне. Дивіться, як цікаво виходить, що в нас є школи для того, щоб навчитись керувати авто, для того, щоб отримати посвідчення водія. У нас є школи для того, щоб будувати бізнес, та? І цьому вчать. І не просто, наприклад, для того, щоб стати водієм, ти маєш повчитися 3 місяці, ти маєш розібрати, не знаю, певні ситуації, які можуть виникнути на дорогах, ти знаєш, яке рішення може, ти практикуєш, та? І для ти отримуєш посвідчення після здачі іспитів. А вже практикуючи рік, да, ти стаєш, ну, ніби нормальним, хорошим водієм. Ви знаєте, як непросто це зробити. Але чомусь вважається, що чоловіком та дружиною ми можемо стати просто ось маючи якийсь паспорт, да, і просто вік відповідний. Ні, так по дефолту воно не встановлюється. І гарна новина в тому, що ми можемо щось змінити, да, коли ми звертаємось вже усвідомлено за допомогою. Наступна причина, яка може бути, це наше невміння вирішувати конфлікти. Так чи інакше, двоє людей з різних культур стикаються з тим, що вони мають певні конфлікти. І це так нормально, власне, мати конфлікт. Але наше ставлення, це, знаєте, наслідки цієї ідеології, яка була в нас така пострадянська, радянська, де конфліктна людина дорівнює погана людина, де десь мати свою власну думку, це, ну, заборонено було, да? Де індивідуалізація була дуже повна. І зараз ми маємо робити, ну, інший крок в інший бік. І ми вже там почали його робити, да, насправді. Але це ставлення до конфліктів, то, що найкращий конфлікт, який не відбувся, воно не дозволяє перевести стосунки на інший рівень. Да? Тобто стосунки не розвиваються.
І в нас так дві крайності. Або ми взагалі там не вміємо, змовчуємо, десь мовчимо, терпимо, да? Бо хороша жінка, особливо жінки, та й чоловіки також, вони терплять, накопичують це все, да? І потім вибухає вся ця історія, да? І дійсно вже неможливо зберегти шлюб. А з іншого боку, інша крайність, то коли люди дуже занадто конфліктні, дуже занадто емоційно вирішують ці конфлікти, да? Коли дуже багато насилля або якогось, не знаю, там, навіть до бійок доходить. Да? І це якісь дві крайності. Маємо знайти десь якийсь баланс певний посередині, маємо бути в діалозі, маємо навчитись вирішувати правильно конфлікти, тому що конфлікти дозволяють, власне, розвиток. Немає конфлікту, немає розвитку. Ну, ось така історія. Тобто немає неможливість, якщо в тебе все гаразд, ти не розвиваєшся. Ну, так, будь-який розвиток іде через конфлікт. І ще одна причина, яку б я хотіла також зауважити, це про те, що ми не вміємо поважати іншу людину, іншу стать, іншого партнера. Ми чомусь намагаємось його змінити і забуваючи про те, що в стосунках, власне, є двоє людей. І дуже так не хочеться, знаєте, коли люди сваряться, їм так не хочеться, щоб, ну, я хочу бути правою, да? Я хочу бути, бо це він поганий, це від мене нічого не залежить, бо він такий, да? І дуже хочеться звинуватити партнера. Але насправді ви знайшли цього партнера, і якась ваша поведінка також робить або сприяє, або провокує його на якусь там, ну, також від таку саму поведінку, відповідь. Ну, наприклад, коли є претензія до чоловіка, що він якийсь є інфантильний, що жінка сама все вирішує, то гарне було б запитання до себе. Да? Адже коли ви вказуєте пальцем на партнера, 4 вказують на вас. А що робите ви? Яка ваша поведінка сприяє тому, що ваш партнер поводиться саме таким чином? Да? Тобто, якщо він, напевно, поводиться якось інфантильно, то, напевно, якось, напевно, ви займаєте позицію таку батьківську і більш критичну. Авторитарну. Авторитарно, так, вірно. І тоді має людина ну, перше, що ми маємо робити взагалі для того, щоб вирішити шлюб, задавати питання собі. А що я зроблю? Не вимагати чогось від іншої людини. Так, пам'ятати, що, власне, партнер то є твій партнер, і він не має якось. Ми чогось думаємо, знаєте, що наше сприйняття цієї реальності, воно найкраще і найправильніше. Да? Але правда тут в тому, що правил не існує, і ви маєте ці правила якось для себе самі знаходити і вирішувати, писати цю інструкцію щодо вашої родини самостійно. А тут має бути дійсно діалог. Ну, ось такі, на мій погляд, ну, найважливіші. Угу. Так. Я зрозуміла вас. Світлана, як щодо того думки нашого суспільства? Адже переконана, що багато хто з наших глядачів чув таку думку. Та кому ти будеш потрібна після розлучення? Розлучатися, як ви будете розлучатися, цього категорично не можна робити, адже у вас є діти або у вас є спільно нажите майно. Ваша думка з приводу цього? Ну, суспільство, дійсно є така історія, ми живемо в суспільстві, та, і якщо якась людина вам говорить про те, що мені байдуже, що подумають про мене люди, я думаю, що вона вам так, знаєте, відверто бреше, тому що ми живемо в суспільстві, ми не можемо його ігнорувати, і так чи інакше ми під впливом цього суспільства. Тут історія в тому, щоб розуміти, що суспільство не завжди може бути правим, так, бо є така історія, як соціальний конформізм. Да? Це робити так само, як роблять більшість. Це так психологічно. Да? Я собі відчуваю тоді комфортно, бо я як всі. Це наш такий конфлікт внутрішній, бути як всі і відрізнятись від інших. Да? І це така історія дуже цікава, окрема. Щодо соціуму, який зараз сприймає людей, які розлучуються. Ну, я думаю, що ситуація зараз покращилась дуже сильно, да, і дуже на краще. Я знову повернуся до ідеології, яка була нам нав'язана, що ти був там ця ячейка общества, да, ячейка суспільства, яка мала бути, де був робочий клас, де були ми, де була важлива якась історія про те, що ти частина великого чогось. Але зараз дозволено мати людині особисту думку, да, і бути більш індивідуальним. І добре, що змінились, власне, правила, да, коли людина може бути собою. Я впевнена, що не можна бути щасливим, коли ти не є самим собою. Коли ти не знаєш, що тобі потрібно. Тому, власне, я розумію історія про великі міста, де є суспільство до тебе більш байдуже, да? І є історія про маленькі якісь невеличкі суспільства, де, власне, там
є або маленьке село, або маленьке містечко, дати під більш детальним якимось ретельним оглядом. Ваша родина також. І дуже важко там, наприклад, мати свою думку і протиставляти її. Да? Бо це є певний конфлікт, я проти суспільства. Але тут до чого б я радила? Звісно, дивитись, що на те кажуть інші. Приміряти це на себе і питати, чи мені то підходить. Наприклад, якщо я бачу, що люди говорять, да, потрібно зберігати родину, бо це ж майно, бо це ж діти, але я відчуваю себе в цей момент нещасливою, то я думаю, що потрібно і варто вибирати себе в першу чергу. Да, бо тоді, власне, ну це ваше життя. Не може суспільство прожити за вас. Суспільству радити, знаєте, це як успішний успіх, це про якесь узагальнена якась думка. Так, я вірю в те, що стосунки мають бути, але не будь-якою ціною. Поділяю вашу думку. Хотіла би зупинитися на темі дітей. Якщо пара вирішує розлучитися, якщо у них є маленька дитина, як розповісти це малюкові, як підготувати малюка до того, що матері або батька буде, не буде частково в будинку, квартирі, як взагалі зробити так, щоб дитина екологічно прожила розлучення батьків? Угу. Ну, дивіться, тут дійсно дитина найвразливіша частинка оцієї родини, тому що батьки, вони вибирали собі партнерів, да, якось так чи інакше, вони можуть на щось повпливати, дитина тут ні на що не впливає, вона тільки може бути з якимись наслідками. І така розповсюджена думка, знаєте, що, ну, що я бачу, що, власне, менш за все турбуються про дитину в ці моменти. Ну, дійсно, я розумію, там є великий якийсь біль, є велика емоційна трагедія, да, і люди намагаються якось опанувати себе. Але задача в тому, щоб дійсно бачити цю дитину, яка все відчуває. Розумієте, що дитина відчуває себе все. От, Соломія, ви себе з якого віку пам'ятаєте? Ну, 5 років плюс-мінус. Я себе пам'ятаю десь 3-4 років. Є, в мене є кейси, де люди розповідають про те, що вони знають, ну, що батьки їх розлучалися, і вони себе пам'ятають, коли їм ще не було року навіть. Уявіть собі. Тобто вони це все... ви говорите про такі яскраві вогнища, так, які заклалися в дитячій психіці, вірно? Так, це травма. Це травма, так, це травма. І, власне, вона таким так закарбувалась, так запам'ятала, що людина, ну, це пам'ятає, так, і це має вплив на її, ну, подалі життя. Тому тут дійсно, ну, коли дитина зовсім маленька, да, я думаю, що тут відповідно до віку, звісно, має бути, чи має про це говорити взагалі? Маємо, звісно, бо дитина, ще раз повторюю, вона все відчуває, тільки пояснити вона собі це може на тому рівні розвитку, на який вона, ну, доросла, да, але, власне, ну, в 3 або в 4 роки це дуже складно, да, тим більше в рік. Тоді я раджу звернутися все ж до фахівця, наприклад, до дитячого психолога, порадитись з ним, порадитись, як донести відповідно до віку, да, цю всю історію. Але говорити потрібно. Чи можуть говорити про це, наприклад, один з батьків, коли немає можливості? Гарно було б, звісно, щоб говорили обидва. Гарно було б, бо, дивіться, вони то розлучаються, вони перестають бути чоловіком і дружиною. Але татом і мамою вони, ну, бути не перестають. І важливо, щоб батьки трошечки, знаєте, стишили свої емоції і зрозуміли, що зараз щось є важливіше. Як би там не було, да, і опанували себе, і домовились би якось, як їм бути гарним мамом і татом. І почали б з цього, почали б говорити зі своєю дитиною, да, про те, що відбувається. Звісно, розказати про те, що ми залишаємось татом і мамою, просто іноді так трапляється. Дати свою якусь оцінку, інтерпретацію події, щоб дитина не робила це самостійно. Бо чого? Зазвичай діти, вони починають звинувачувати себе. Це... так, знаєте, неусвідомлено, вони думають, що з ними щось не так, бо тато пішов від них, да, або мама там щось стало з мамою, і тому що... Це трапляється через те, що вони не знають причини, дитина, так? Дитина повинна її знайти в своїй психіці, і вона волі по неволі думає, напевно, я поганий через те, тато або мама від нас пішла. Дуже болюче, Світлано, питання, але все ж таки давайте трішечки його торкнемося, тому що переконана, багатьох батьків це питання болить. Що робити, коли батьки не знаходять компромісу між собою і починають одне налаштовувати дитя одне проти одного. Коли дитина приїжджає умовно до бабусі, дідуся, батьків, маю на увазі, матері або батька, і ті починають говорити своє судження про маму, що мама погана або батько поганий, не ходи, не їздь, ось тобі іграшки, ось тобі солодке, в нас набагато краще, ніж в мами або батька. Чим це грозить?
У нас дійсно, знаєте, коли є конфлікт, починають підтягуватись люди, родичі з одного боку, з іншого боку, і тоді це ну, як стінка на стінку, да, сім'я проти сім'ї, і дуже багато людей в конфлікті, власне, приймають участь. Перша рекомендація – це обмежити кількість учасників цього конфлікту. Друга рекомендація – це, дивіться, змінюються якісь правила гри. Да? Ну, тобто, ми були шлюб, сім'єю у нас був шлюб, і у нас були одні правила гри. Зараз щось змінюєте, і варто про ці правила знов договоритися і проговорити. І дійсно, ну, така, знаєте, ну, порада, я думаю, якась... рекомендація, домовитись про те, щоб не говорити одне проти одного погані якісь речі. Просто сказати, ну, слухай, це дуже важко, коли є емоційний біль. Хочеться зробити іншій людині боляче. А використовувати для це дитину, ну, це, знаєте, трошки ну, низько, як на мене, і це, ну... Дитина виходить, що вона стоїть на майданчику для маніпуляції, вона просто як пішка. Так, вона стає заручником цієї ситуації. Більш того, вона ні на що не може не вплинути. Неможливо вибрати тата або маму. Да? Вона стоїть перед вибором. Да? Ти маєш бути з татом або з мамою, бо хтось інший має бути гірший, і хтось інший має нести відповідальність. Той тато, він козел, він нас кинув, да? Або там мама, дивись, яка вона погана, да? І там все інше. І так не має бути. Чому? Тому що в цей момент... Ви піклуєтесь тільки про себе, ви турбуєтесь тільки про себе, а не про дитину. Задайте собі питання, кому це вигідно? Вигідно дитині мати ось таку саме ситуацію, таку родину, да, наприклад, де не можна там любити тата. Що відбувається потім ну, в неї, що буде потім відбуватися? Я не працюю з дітьми, але я потім працюю з дорослими, які мали ту травму. Да? І я бачу, як це впливає на потім на їх подальше життя. Які є, власне... проблеми, да, проблеми в стосунках, це проблеми нездатності свою сім'ю, власне, мати. Да? Це проблема там з чоловіками або жінками, з неповагою до них. Да? І коли я не приймаю частинку себе, а я і моя мама або мій тато, це є частинка моя, да, дуже важко, власне, потім віднайти своє місце в цьому суспільстві. І невротики – це найменше, що може бути, да, якийсь невроз. Ага. Та й хвороби, та й соматичні хвороби, бо стрес також впливає на нас. Як дитині пояснити, що у будинку, де жили мама і батько, була повноцінна сім'я, з'являється інший член родини? Маю на увазі, коли сім'я розлучена і матір або батько знаходить собі іншого партнера для життя. Соломія, я точно знаю, що, напевно, я б не радила і не рекомендувала казати, що це тепер твій тато, да? Або це твоя мама, або ну, це інше. Ну, тата і мама ніхто не замінить. Не може замінити тата і мама. Ну, не можна. Це по факту. Світлана, перепрошую, якщо ми цього не робимо, навіть якщо партнер один помирає? Навіть так, ну як можна замінити тата або маму? Ну дивіться, є варто факт, це просто відміни... було уточнити, навіть, знаєте? Так, угу. Навіть смерть не відміни того, що в мене був тато, і він був ось такий. І навіть, дивіться, ще знову один такий кейс, в мене була також дівчинка, мама якої померла, і коли ще не було до року. І оце відчуття пустоти, воно, знаєте, вона не усвідомлює, що з нею відбувається, але вона має це почуття пустоти. Якраз пов'язано з тим, що когось не було. Ага. Так, була якась інша жінка, можливо, там тьотя або сестра, або бабуся, але вони не замінять маму. І ігнорувати про те, що, знаєте, якось виключати обговорення, наприклад, мами або тата, який помер, та, взагалі члена родини, який пішов з родини так чи інакше, бо це втрата в будь-якому випадку. Або вони розлучені та, і не мають зараз можливості спілкуватись часто, бути одною родиною, або вони померли, це також втрата. І говорити про це, казати, що так, це був твій тато, а зараз ось мама має ще друга, та це мамині стосунки. Якщо вам ви можете потім потоваришувати, це було б класно. Ну, ні, також, ну, мені буде боляче, да, але то твій вибір. Називати цю нову людину татом або мамою, це вже має бути свідомий вибір людини, дитини, яка прожила. Я, звісно, переконана в тому, що новий член родини також може попіклуватися про свого пасенка або падчерку, навіть іноді краще, ніж, власне, тато або мама. Ну, таке теж може бути, да, це правда. Тому, власне, казати про це, говорити, як є, не брехати, не видумувати якісь казки. Да, ось це там мамин друг наразі, але там, не знаю, мама має там стосунки. Ну, як вона, знов, консультуватися з дитячим психологом, якщо ви не маєте можливості, не знаєте, як підступитись до дитини. Зрозуміло. Світлано, перейдімо до важливого питання нашого сьогоднішнього ефіру. Це питання сім'ї,
та війни. Статистика нам показує одні цифри, але певна, що ви, як психотерапевт, маєте зовсім іншу статистику. На вашу думку, ця війна, як вона вплинула на українські сім'ї? Чи збільшилося розлучення, на вашу думку, по запиту, наприклад, ваших клієнтів? Ну, звісно, такі події, як війна, не можуть не впливати. Да? Це, звісно, має відбиток певний, в тому числі і на шлюбах, в тому числі на розлучення. Статистика говорить, що шлюбну розривів не побільшало, да, що власне що навпаки поменшало. Але якщо так, знаєте, розмірковувати, моя особиста статистика свідчить про інше, про те, що розлучень більше, шлюбів, розривів шлюбів набагато більше, тільки вони зараз не є зареєстровані, тому статистика в тому плані так трішки похибка є. Що може впливати, власне, да, чому так вплинуло? Теж хороша новина в тому, я працюю також із людьми, які обороняють нашу країну, боронять, да, ці хлопці, дівчата, і їх запити мене дуже тішать. Да, мене насправді запити якраз є про родину, про те, як зберегти шлюб, про стосунки, да, про те, як порозумітися з дружиною, яка є далеко, про стосунки на відстані і таке інше. І це мене дуже тішить, що навіть на війні залишається місце для життя. Дуже класна історія. Чому так, власне, чому стається так, да, чому зараз війна, як вона вплинула? Відстань. Зараз люди розлучені по відстань. Підтримувати стосунки на відстані дуже важко. Це окремий, мені здається, вид мистецтва і має бути, напевно, якийсь міцний фундамент для того, щоб зараз підтримувати на відстані те, що ви маєте. І дуже інші, знову, змінюються правила, і вони ніяк не проговорюються, і тому буде дуже багато фантазій, залишається людина сама з собою, зі своїми проблемами, інша зі своїми проблемами якимось так. І кожен вирішує ці проблеми нарізно. І немає контакту, підтримки, взаємодії, да, і тому, власне, людям простіше розвестися. Або, наприклад, жінка вирішила, що вона всі так проблеми вирішує сама, а шлюб до того був нещасливий, і наразі прийшло усвідомлення про те, на що я марную свій час. Війна ще, знаєте, не тільки підкреслює, що є поганого насправді, а ще і що хороше є, бо змінюються пріоритети, змінюються цінності, підсвічується те, що важливим, да, наразі є. Тому вони і зараз так намагаються, ну, я маю на увазі наші захисники, вони проблеми, з якими вони звертаються, саме про головне, про родину, про кохання, про стосунки, про те, що будемо робити після того, як війна закінчиться. На завершення хочу у вас, як психотерапевта, попросити декілька порад, як вберегти стосунки, як вберегти сім'ю, не жертвуючи собою. Дуже класне питання, тому що дійсно є моє щастя особисте, да, і, власне, родина. І щоб одно не протиставлялось іншому. Тому, по-перше, слухайте, класна рекомендація – ходити до психолога. Знаєте, це все одно, що ходити в сауну, бо є догляд за тілом, є догляд за душею. Да? Іноді просто поговорити з кимось, і ти щось отримуєш щось більше, інший погляд на якісь на ситуацію. Це дозволяє мати вибір. Не рухатись за інерцією, не рухатись за якоюсь певною моделлю, яка була нав'язана там батьками, які були не дуже щасливі. Мати певні виходи, да, з цієї ситуації. Тому перша моя порада, звісно, психолог, бо психологія і моє життя змінила на краще, да, і дозволила зберегти мою родину. Ну, то я не можу бути, знаєте, казати щось про щось інше. Тому, власне, я вважаю, що це класно і дуже корисно подивитись на себе з іншого погляду, на стосунки, що ви маєте, да, навчитись спілкуватися з іншим партнером, поважати його світогляд, що він відрізняється, що інші є культури, да, що ви маєте інші культури, це друга сім'я, інша культура. І ми ж можемо об'єднатися і цими культурами і зробити ще краще, найкраще взяти звідти, да, а не рухатись просто за інерцією. Тому, власне, говорити про це гарно, мати діалог спільний. Мати говорити і просто сидіти з людиною і говорити відверто, бути собою. Це про близькість в стосунках, так? Щоб я міг бути собою, і мені за це не пролетіло. І коли мені кажуть, я боюся бути відвертою, то а я питаю, чого? Я боюся, що це вплине на наші стосунки. А я питаю, якщо ваші стосунки настільки вразливі, що відверта розмова їх може зруйнувати, то в мене питання до стосунків.
І тоді люди, знаєте, так, о, дійсно, то вони можуть витримати це. Так, це не просто, особливо, коли в нас інші моделі, але ми мусимо про це говорити. І говорити про те, що нам не подобається, що нам подобається, да, для того, щоб випрацьовувати ці спільні правила. Але перш за все повага. Якщо ви ставитесь до партнера, знаєте, як до своєї власності, як користувач, да? Тобто користувацькі якісь стосунки, що ти мені потрібен тільки для того, щоб задовільняти мої потреби. Але стосунки – це ж про обмін. Да? Чи отримує ваш партнер стільки? У мене був такий також кейс, випадок, коли я запитала в дівчини, яка принесла, знаєте, такий список вимог до свого партнера майбутнього. І вона так активно, вона каже, я хочу, щоб він був такий, я хочу, щоб було так. А я її запитала, чи знаєш ти, що хоче твій партнер в стосунках? Вона, напевно, так, знаєте, декілька хвилин просто зависла, а потім каже, я тільки зараз усвідомила, що я зрозуміла, що мій партнер також чогось хоче в цих стосунках. І це таке важливе таке було відкриття, яке дозволило, на мою думку, сприяти подальшим гарним стосункам. Ось таке. Говорити, я думаю, ще раз говорити, врозумітися, поважати одне одного і демонструвати, проявляти ту любов. Да? Бо ми все ж таки йдемо в стосунки, ми багато чого можемо вирішити самі, самостійно, правда? Я думаю, жінка може самостійно, знаєте, побудувати бізнес, закрутити, не знаю, шуруп там, а чоловік також може і накормити дитину, і виховати її. Да? Я думаю, ми багато зараз маємо незалежності один від одного. Зараз ніхто не засуджує, що ти можеш сама виховувати дитину, або що є чоловіки, які виховують самі дитині, да? Або сидять там в декретній відпустці, знаходяться в декретній відпустці. Зараз багато є можливостей. І класна штука в тому, що коли ви по одному, і у вас одні правила, але коли ви разом, правила мають трохи змінюватись. Так? І ви маєте розуміти, що має бути місце для іншого партнера. Ну, ось така моя. Ще загальні такі поради, знаєте, бо дійсно кожна сім'я, кожен окремий випадок, це про окремий випадок. Звичайно. Це окрема історія. Світлана, я вам дуже вдячна за сьогоднішній ефір, за те, що мали можливість підключитися. Дякую вам, Соломія, за можливість, за те, що запросила. Дякую. Як би складно не було зрозуміти, але відповідальність за шлюб несуть обоє партнерів рівноцінно. Тому, коли він руйнується, шукати когось одного винного не слід. Якщо ви вирішили, що ваш шлюб вичерпав себе, коли вам некомфортно, неприємно, небезпечно, постарайтесь розірвати стосунки так, аби не нашкодити собі ще більше. Шлюб – це не майданчик для маніпуляцій та торгів. Це відповідальність і повага, як в позитивні моменти, так і у кризові. Лише за рік подружнього життя у вас можуть назбиратися моменти, про які слід говорити. Саме тут важливу роль відіграє психолог. Звертайтеся за допомогою до фахівців. Не виливайте душу тим людям, які згодом пригадають вам нерадісні моменти і зловтішатимуться вашому горю. Зберегти сім'ю – це завжди правильне рішення. Проте жертвувати собою заради збереження сім'ї не варто.